під Миколаєвом перекинувся міжміський автобус із пасажирами. Це був перший ранковий рейс із Херсона до Одеси. На слизькій дорозі водій не впорався з кермуванням. На місці аварії до медиків звернулися по допомогу 8 людей. Серйозно ніхто не постраждав. У перші ж хвилини після ДТП пасажири почали викладати в соцмережі фото з місця пригоди. Люди обурювалися тим, що автобус вожелець випустили в рейс на лисій гумі.